Шановні телеглядачі, а ми раді вас вітати знову. І у нас в студії є вже гість. Це Тетяна Шелковська, громадський активіст. Ми нагадуємо, що проходить акція по збору кришечок. А Тетяна, розкажіть нам детальніше, що це за акція, яка ідея її, і скільки вже кришечок зібрали, і що це взагалі таке? Чому саме кришечки, що це таке? Давайте роз'яснимо нашим глядачам. Ага, ну дивіться, це все українська акція, її започаткував благодійний фонд ОВЕС. Мета цієї акції – збір вторсир'я, такого як кришечки та бутилки пластикові. Також можна поліетилен тільки харчовий – від молока, від йогуртів, від всього. Для чого це робиться? Збираються ці кришечки та бутилочки, потім вони відправляються на фірму, яка їх переробляє. Тобто воно здається як вторинна сировина, за це виручаються гроші за даний матеріал. І безпосередньо самі гроші плануються витратити на протезування бійців, які отримали травми в АТО. А трішечки таких технічних питань. Це переплавляють ці кришечки, так? Їх дивіться, наскільки я знаю, читала, дивилась прес-конференції, здається, сам матеріал, за нього платяться гроші. Також це кришечки переплавляються, і деякі матеріали, які з них получаються, вони йдуть на якісь дрібні матеріали в самому протезі. Тобто сам протез з кришечок переплавлених не роблять. Здають матеріал, отримують гроші на безрахунковий рахунок цього благодійного фонду, і потім уже зібраних грошей будуть робитися протези. Кожен протез індивідуальний. І не можна, наприклад, сказати, що от певна кількість потрібно там 500 тисяч кришечок на руку, 800 тисяч кришечок на ногу. Тому що у когось протез може бути більший, у когось коротший, у когось там індивідуальний. Залежить від того, в кого яка травма. Акція проходить по всій Україні, долучилися всі міста, селища, організації, фонди, просто люди збирають. На сьогодні в нас в Миколаєві є пару офіційних точок, де збирають, куди можна занести. Це безпосередньо центр волонтерів «Мала Морська 1». В чому там плюс? Там сидить людина з 12 години до 6 вечора. І вона постійно на місці. Всі, хто мають бажання, можуть туди приносити, там воно все зберігається, накопичується і потім буде зібрано. От ми плануємо вже понеділок-вівторок якось це все упорядкувати і підготувати першу відправку. Також пункти збору знаходяться в кімнатах відпочинку на автовокзалі, ЖД-вокзалі. Там також на автовокзалі до 12-ї ночі сидять волонтери, ЖД-вокзал цілодобово, туди можна приносити в любу годину. Також офіційно долучається Український драматичний театр. Вони також проводять збори. Це з таких організацій великих, яких я знаю. А так люди, якісь організації самі по собі збирають, дзвонять, запитують, куди приносити. Багато матеріалу зараз знаходиться в людей на руках. І його потрібно якось зібрати, тому що немає, можливо, зв'язків друг з другом. Не всі знають, хто збирає, де збирає. Тобто треба більше інформувати людей, щоб для того, щоб вони знали, да, можливість в них була. Тому що я думаю, що кришечки в будь-кого є вдома. Доволі Тетяна, а яка кількість вже кришечок зібрана? Ви не рахували? Уже, яким чином ви рахуєте? Так. Кількість поштучно або кілограмами? Ну, дивіться, я вчора була на деяких організаціях в центрі волонтерів. Я їх не важила, але там, я думаю, може кілограмів 6, може до 10 буде. Також в театрі в них дуже велика коробка, там зібрано, і плюс вони збирають пластикові пляшки, вони їх пакують, жмякають, щоб вони були менше місця займали, пакують в сміттєві пакети і в себе там накопичують. Так само там зараз не можна попередньо сказати, скільки там кілограмів. Ще знаю, люди дзвонили, звертались, хто ще здав, хто не здав. Багато на руках, я ж кажу, знов таки знаходиться ще цей матеріал. Його якби так в загальному не можна. Я не знаю, скільки зараз в кого є. Це треба поширити інформацію, щоб всі його знесли
і потім уже готувати відправку. Ну, я думаю, що відправку треба як мінімум хоча б кілограмів 100, тому що воно буде економічно невигідно там по 10, по 15 кілограмів переправляти. Скажіть, а ви вже ж переправляли, да? Вже? Ні, в нас ще не було ще відправок. Не було такого, ні. Так, Миколаїв відносно недавно стартанув ці акції, тому ми тільки збираємо, як розпоширюємо інформацію. Відправок ще не робили. А у вас є інформація, коли якесь місто вже здало кришечки і зробили протез? Є таке? Ні, дивіться, міста здають, але для того, щоб зробити протез, там потрібно не менше тони кришечок. Такого об'єму ще немає. Велика кількість дуже. Так, перший... На один протез? На один протез, так. Знаю, що от перша партія, яку здали... Начебто 700 кілограм було. Це здали в організацію, вони вже передали на цю Укрвтор, організацію, яка займається переробкою цієї сировини, 700 кілограмів було, кажу, майже вони дійшли там до 1000, ще немає. Угу. Скажіть, а як, чи за якими критеріями будуть розподілятися ці протези? Конкретно якісь, от кому вони будуть? Дивіться. Саме завдяки цій акції. Так, на Фейсбуці є офіційна сторінка з благодійного фонду, і там буквально недавно виклали відео з прес-конференцією, де вона триває годину, там затронуто багато питань, по якому принципу відбираються воїни. Ті, хто потребують, у них зараз є список з 20 чоловік. Тих, хто потребує протезів. В загальному в Україні їх набагато більше цих людей. Організатори фонду кажуть, ми не маємо повної інформації, ми якби самостійно не можемо зібрати всі, хто знає, сусіди у вас є, знайомі. Якщо вони потребують, звертайтеся через свій Фейсбук, електронна адреса, телефон організатора, дзвоніть, ми будемо складати списки і будемо дивитися, вибирати будь-яким чином, наприклад, тому, в кого вже зажила рана і кому вже можна зробити протез, тому що це дуже довготривалий процес і відразу після поранення та заживляння рани його відразу не ставлять. Там потрібен певний час. Зараз тільки формуються ці списки. Навіть так, якщо у нас в області є свій солдат, який потребує цього протезу, він може звернутися або в ту організацію безпосередньо в Київ, або зателефонувати мені, або є у нас ще Лариса Снігур, всі знають, волонтер, який займається безпосередньо медициною. І наша область буде збирати безпосередньо цей матеріал для цього бійця, який буде потребувати. Скажіть, я знаю, що для того, щоб більш активно збиралися кришечки і процес був швидкий, проводяться усілякі акції. Ось нещодавно, 30 серпня, на вулиці Садовій була акція цих малюнків з кришечок на асфальті, в якій приймали участь дітей. В нас є фото, я прошу режисерів показати, як відбувалася ця акція. Ось ми бачимо, це так, збирають в коробочки, тобто різні розміри, неважливо, більше, менше кришечка. Так, ось ми бачимо. Скажіть, будь ласка, це був конкурс? Це був конкурс чи це просто таке добровільне? Я думаю, це був такий захід, щоб більше привернути увагу населення до збору тих кришечок. Так як задіювалися діти, вони безпосередньо йшли додому, розповідали батькам. Батьки вже були якби в курсі цієї акції. Батьки могли так само потім на дворі розповісти своїм сусідам. Діти в навчальних закладах розповідали, що ми були на такій акції. Тобто діти навіть являються дуже великим таким двигуном по збору, тому що для них це цікаво, для них це якась така, як, скажімо, гра. Вони зацікавлені, вони хоч і маленькі, але вони бачать, що з тим збором вони можуть чимось допомогти внести свій вклад в збір цього матеріалу. Угу. Тетяна, у вас є можливість з екранів телевізорів запропонувати нашим телеглядачам долучитись до цієї акції? Всім небайдужим людям пропонуємо долучитися. Знаю, що є дуже багато скептиків, які починають говорити, що це десь хтось забере собі, це десь потратиться. Зрозумійте, це добровільна акція, ніхто нікого не змушує. Якщо ви не вірите, це безпосередньо ваші проблеми, питання. Всі люди, які хочуть допомогти, вони роблять на добровільних основах. Замість того, щоб викинути це в сміття, і воно буде десь лежати на смітниках, на вулицях, краще зберіть цей пакет і принесіть. Це не так тяжко. Просто зберіть, ми самі приїдемо, його заберемо, зателефонуйте, скажіть, де забрати, ми це заберемо. Це добровільно. І хто може, хто хоче, прошу долучатися. Скажіть, а от ви сказали, що дехто скептично відноситься. В мене виникло питання, чи є ще якісь труднощі, з якими ви стикаєтеся під час збору кришечок? В принципі, знаєте, не без того є люди, які
не вірять ні в що. Їм легше сидіти вдома і щось критикувати, не роблячи нічого. Ми намагаємося, наприклад, якщо у мене безпосередньо немає грошей, які я можу виділити, віддати, я роблю якусь іншу роботу, яка не потребує фінансових вкладів, але потребує мого часу, моїх заняттів. Я займаюся так. Є люди, які нічого не роблять, але ще мимо того все критикують. Є, безпосередньо є такі люди, ну, якщо на них звертати увагу, то ми абсолютно нічого не зробимо. Це їхня справа критикувати, наша справа допомагати. Скажіть, будь ласка, і ще таке питання, а ця акція по збору кришечок має якісь часові рамки? Чи можна там не поспішати, збирати і здавати достатньо? Рамок як таких вона не має, це довгострокова акція, так як видно, ну, що це не так швидко все збирається, дуже маленька вага, тому потрібно дуже багато матеріалу. Зараз ще не зібрано, наскільки я знаю, на один протест. От буде перший, щоб люди побачили надії цю акцію і будуть збирати, мабуть, до того часу, поки не забезпечать всіх потребуючих. У мене виникла ідея, щоб долучити і нашу телекомпанію. Ми теж, мабуть, поставимо коробочку, яка буде збирати теж крихечки. Так, я просто, гарна ідея. Це гарна ідея. Я не являюсь представником цього благодійного фонду, просто пересічний громадянин, яка почула цю інформацію від своїх родичів, пошукала в інтернеті, знайшла на Фейсбуці сторінку, зізвонилася з організаторами, знала деталі і почала займатися. Просто на добровільній основі. Кожен може так зробити. Я не являюсь якимось там лідером чи ще кимось. Я просто цим займаюся. Так само цим можуть займатися всі, хто має бажання. І тільки будемо раді. Я дякую вам, отож, начебто, з таких непомітних маленьких речей, щоб там ставалася кришечка, але можна допомогти здоров'ю людини і що там врятувати людину. Я дякую вам за таку ідею. Я теж звертаюся до громадян, до мешканців нашого Миколаєва, не залишатися байдужими, а допомогти в такій дуже важливій справі. Дякуємо вам. Тепер ви знаєте ще один пункт, куди можна приносити кришечки до нас на телекомпанію. Отож, у нас в студії була Тетяна Шелковська, громадський активіст. Я бажаю вам успіху у вашій добрій справі.